Духовність – це особливий термін, який насправді означає роботу з інтуїцією. В теїстичній практиці є звичка віддаватися словам. Певні вчинки сприймаються як огидні для наших божественних принципів, а певні вчинки сприймаються як приємні для наших божественних принципів або якось інакше. Водночас у традиціях нетеїзму простежується думка, що історія процесу чи події не є особливо важливою. Важливо те, що відбувається тут і зараз. Зараз – це просто зараз. Ми намагаємося дізнатися, що саме нам доступно тут і зараз. Безглуздо думати про минуле або про те, що могло б бути зараз. Бо зараз уже настало. Саме в цю мить. Ніякої містики, все просто і ясно. Є лише теперішнє. І від цього теперішнього виникає відчуття усвідомлення, що ти завжди і постійно взаємодієш із реальністю, що ця взаємодія безупинна. Ми завжди дуже чітко це відчуваємо, але теперішнє лякає нас. Тож ми поринаємо в минуле чи майбутнє. Зверніть увагу на те, що відбувається в житті, яке ми проживаємо, на вибір, який завжди маємо. Нічого з цього не є поганим чи хорошим саме по собі. Усе, що ми випробовуємо, стає нашим досвідом. Від початку на наших діях немає етикеток на кшталт «це погано» або «це добре». Але коли ми щось випробовуємо, ми не звертаємо на це достатньої уваги. Не замислюємося над тим, куди ми рухаємося. Ми сприймаємо це як буденний клопіт і чекаємо смерті. В цьому вся проблема. Недостатня довіра до теперішнього. Бо те, що відбувається зараз, приховує у собі багато важливих речей. Настільки важливих, що ми не можемо їх прийняти. Саме тому ми постійно повертаємося в минуле та очікуємо на майбутнє. І, можливо, через це ми звертаємося до релігії. Можливо, через це виходимо на протести. Можливо, через це ми звинувачуємо в усьому суспільство. Можливо, через це обираємо президента. Та насправді усе це іронічно і дуже смішно.
дух часу. Чим більше ви досліджуєте те, що на перший погляд цілком зрозуміле, звідки ми з'явилися і що ми робимо, тим більше ви розумієте, що нам брешуть. Нам бреше кожен інститут. Чому ви вважаєте, що релігійний інститут – це єдиний інститут, який ніколи не був заплямованим? Релігійні інститути перебувають на дні цього болота. Релігійні інститути було створено тими ж людьми, які дали вам вашу державу, викривлене виховання і збудували міжнародні банківські картелі. Нас відвели від правди і справжньої сутності того, що люди називають Богом. Я не знаю, що таке Бог, але я знаю, чим він не є. Це відкриється вам тоді, коли ви будете готові побачити правду, куди б вона вас не привела. Чим більше ви вивчатимете, тим більше розумітимете, звідки усе походить, і тим ясніше бачитимете усюди брехню. Ви маєте знати правду, шукати її, і вона вас звільнить. Для них це все складно. Для тих, хто покладається на істину авторитета, замість того, щоб покладатися на авторитет істини. Джеральд Мессі, єгиптолог. Тому що я скажу вам правду, народе. Коли йдеться про величезну маячню, у наш великий час, у вищій лізі з маячні, ви маєте встати і покласти руку на серце перед чемпіоном із брехливих обіцянок і завищених претензій – релігією. Лише подумайте, релігія переконала людей, що якийсь невидимий мужик сидить на небі і бачить усе, що ви робите щодня і щохвилини. І цей мужик має список із 10 речей, які він не хоче, щоб ви робили. А якщо ви зробите якусь із цих речей, він пошле вас у спеціально відведене місце повне вогню, диму, жару, тортур, болю та агонії, де ви страждатимете, горітимете, задихатиметеся і верещатимете аж до кінця усіх часів. Але він вас любить. Він любить вас. Він любить вас, і йому потрібні гроші. Йому завжди потрібні гроші. Він усемогутній, уседосконалий, всюди сущий, всезнаючий, тільки не може дати ради грошам. Релігія загрібає мільярди доларів. Вони не сплачують податків, і їм завжди потрібно трохи більше. І ви тепер розказуєте усі ці добрі історії. Святі яйця! Частина перша. Найвеличніша з усіх розказаних історій. Це сонце.
Ще з 10-тисячного року до нашої ери історія сповнена малюнками та письменами, які відображають шанування і поклоніння людей цьому об'єкту. І дуже легко зрозуміти, чому. Адже сонце приносить із собою світло, тепло і безпеку, рятуючи людей від холоду і захищаючи від нічних хижаків. Без нього, як відомо усім культурам, не роститимуть врожаї, а життя стане неможливим. Це зробило сонце найбільш обожнюваним об'єктом усіх часів. Тим не менше, люди звертали увагу й на зірки. Відстеження їхнього руху дозволяло передбачати події, що стаються через довгі проміжки часу, такі як затемнення та повні. Люди каталогізували і скупчення зірок, які ми називаємо сузір'ями. Це хрест зодіаку, одне з найстаріших концептуальних зображень в історії. Він відображає рух сонця, яке протягом року проходить через 12 головних сузір'їв. Також він відображає 12 місяців року, 4 сезони, сонцестояння та рівнодення. Назва зодіака указує на те, що сузір'ї уособлювалися та персоніфікувалися як певні фігури або тварини. Ранні цивілізації не лише стежили за сонцем і зірками, а й персоніфікували їх у міфах, беручи до уваги їхню траєкторію руху і відношення одне до одного. Сонце з його життєдайними якостями уособлювалося як представник невидимого творця або Бога. Сонце Боже, життєдайне світло, спаситель роду людського. А 12 сузір'їв відображали шлях подорожі Сонця та ідентифікувалися за іменами, що відображали явища природи у тому часовому періоді. Наприклад, Водолій — носій, що приносить весняні дощі. Це Гор. Він був богом сонця в Єгипті близько 5 тисяч років тому. Він уособлення сонця, а його життя є серією алегоричних міфів, які відображають рух сонця небом. Завдяки єгипетським ієрогліфам ми багато дізналися про цього месію. Гор, який був уособленням сонця або світла, мав ворога на ім'я Сет, який був уособленням темряви або ночі. І метафорично висловлюючись, щоранку Гор вигравав битву проти Сета, а ввечері перемагав Сет і відправляв Гора у підземний світ. Важливо зазначити, що боротьба світла з темрявою або добра зі злом є однією з найрозповсюдженіших міфологічних двоїстостей. На багатьох рівнях вона відображається і донині. Загалом історія Гора така. Гор був народжений 25 грудня дівою Ісідою. Його народження супроводжувалося зіркою на сході, а по його народженню він став об'єктом поклоніння для 3 королів. У 12 років він став мандрівним дитячим учителем. У віці 30 років він прийняв хрещення від особи відомої як Ануб. Відтоді він почав своє служіння. Гор мав 12 учнів, з якими подорожував і творив дива на кшталт зцілення хворих і ходіння по воді. Гор відомий під багатьма іменами – істина, світло, помазаник Божий, добрий пастир, агнець Божий тощо. Після зради Тифона Гора розіп'яли. Він 3 дні був мертвим, а потім воскрес. Ці атрибути у первинному або зміненому вигляді проникають у багато культур, через що значна кількість інших богів має ту саму загальну міфологічну структуру. Фрігійський Аттіс, народжений дівою 25 грудня, розіп'ятий, покладений в гробницю та після 3 днів воскреслий. Індійський Крішна, народжений дівою Деваки, про що сповістила зірка на сході, разом з учнями творив дива, а після смерті воскрес. Грецький Діоніс, народжений дівою 25 грудня, був мандрівним учителем і творив такі дива, як перетворення води на вино. Його називали царем царів, єдинонародженим сином Божим, Альфою та Омегою тощо. Після смерті воскрес. Персидський Мітра, народжений дівою 25 грудня, мав 12 учнів і творив дива. Після смерті був похоронений, а за 3 дні воскрес. Його називали істиною, світлом та іншими іменами. Цікаво, що священним днем поклоніння Мітрі була неділя, тобто сонячний день. В різні часові періоди і в різних куточках світу була величезна кількість спасителів, які підпадали під ці ж характеристики.
Лишається запитання, чому саме ці атрибути? Чому народжені дівою 25 грудня? Чому померли на 3 дні, а потім воскресли? Чому 12 учнів або послідовників? Щоб з'ясувати це, розгляньмо найбільш недавнього сонячного месію. Ісус Христос, народжений Дівою Марією 25 грудня у Віфлеємі. Народження супроводжувала зірка на сході, до якої, щоб знайти Спасителя, вирушило 3 волхви або маги. У 12 він почав вчителювати, а в 30 прийняв хрещення. Так він почав своє служіння. Ісус мав 12 учнів і творив дива – зцілення, ходіння по воді та воскресіння з мертвих. Його називали царем царів, сином Божим, Альфою і Омегою тощо. Коли Іуда зрадив його за 30 срібняків, Ісуса розіп'яли, поховали в гробниці, а за 3 дні Він воскрес і зійшов на небеса. Перш за все, епізод народження є цілком астрологічним. Зірка на сході – це Сіріус. Найяскравіша зірка, яка 24 грудня стає в ряди з 3 найяскравішими зірками поясу Оріона. Ці 3 зірки сьогодні називаються так само, як і в давні часи – 3 царі або ж волхви. Ці 3 волхви та найяскравіша зірка Сіріус спрямовані на місце сходу сонця саме 25 грудня. Тому 3 волхви прямують до зірки на сході, щоб знайти місце сходження або народження сонця. Діва Марія – це сузір'я Діви, латиною «Вірго». Вірго з латини перекладається як «незаймана». Сузір'я Діви також називали «домом хліба». Сузір'я зображали як дівчину, що тримає в руках сніп пшениці. Цей дім хліба символізує серпень та вересень, час жнив. У свою чергу Віфлеєм буквально перекладається як «дім хліба». Віфлеєм – це посилання на сузір'я Діви, місце на небі, а не на землі. 25 грудня під час зимового сонцестояння відбувається цікавий феномен. Від літнього сонцестояння до зимового дні стають коротшими і холоднішими. З північної частини Землі видно, що сонце починає рухатися на південь і ставати менш яскравим. Скорочення днів та закінчення збору урожаю для тогочасних людей символізували смерть. Це була смерть сонця. А 22 грудня загибель сонця була остаточною, бо сонце, яке рухалося упродовж 6 місяців на південь, досягало своєї найнижчої точки. І тут відбувається дещо цікаве. Сонце припиняє свій помітний рух на південь на 3 дні. І упродовж цих днів воно перебуває поблизу сузір'я Південного Хреста. Після цього, 25 грудня, сонце піднімається на 1 градус у бік півночі, сповіщаючи про подовження днів, тепло і весну. Таким чином, сонце помирає на хресті і 3 дні лишається мертвим, аби воскреснути чи народитися знов. Саме тому Ісус і решта богів сонця мають схожу історію про розп'яття, 3 дні смерті і воскресіння. Це перехідний період сонця перед тим, як воно змінить напрям свого руху у протилежний бік, несучи весну і спасіння. Проте люди не святкували воскресіння сонця до весняного рівнодення або Великодня. Це тому, що під час весняного рівнодення сонце пересилює злу темряву, оскільки тривалість дня стає довшою за тривалість ночі, а відтак наступає весна із її відновлювальними властивостями. Перейдімо до найочевиднішого астрологічного символізму, пов'язаного з Ісусом і Його учнями. Вони – це 12 сузір'їв зодіаку, з якими Ісус, будучи сонцем, проходить свій шлях небом. Цифра 12 часто зустрічається у Біблії. Повернімося до хреста зодіаку, який зображає життєвий цикл сонця. Він був не просто художнім вираженням чи інструментом для відстеження руху сонця. Він був язичницьким духовним символом, спрощене зображення якого мало ось такий вигляд. Це не символ християнства. Це язичницька адаптація хреста зодіаку.
Тому голова Ісуса в ранньому мистецтві завжди зображалася на хресті, бо Ісус — це сонце. Син Божий, світло життя, воскреслий Спаситель, що знову і знову щоранку приходить до нас. Божий ореол, що захищає нас від темряви, і щоранку народжується знову. Його можна побачити серед хмар, високо на небесах, із терновим вінцем на голові або променями сонця. Тепер ми розглянемо одну з найважливіших біблійних метафор. Вона стосується ер. Біблія містить чисельну кількість згадувань про ери. Щоб зрозуміти це, треба ознайомитися із феноменом, відомим як прецесія рівнодень. Давні єгиптяни, як і багато культур до них, знали, що приблизно кожні 2150 років схід сонця у весняне рівнодення відбувався у ділянці іншого знаку зодіаку. Це пов'язано із кутовим нахилом землі при обертанні навколо своєї осі. Це називається процесією, тому що сузір'я відстають позаду порівняно зі звичайним річним циклом. Час, необхідний для того, щоб процесія пройшла усі знаки зодіаку, близько 25 765 років. Цей період називають платонівським роком. Давні цивілізації знали про це і називали кожен період протяжністю у 2150 років ерою. З 4300 до 2150 до нашої ери була ера Тельця. З 2150 до нашої ери до першого нашої ери була ера Овна, а з першого до 2150 – ера Риб, у якій ми живемо. Приблизно у 2150 році ми вступимо в нову еру – еру Водолія. Біблія, грубо кажучи, відображає символічний рух крізь три ери, провіщаючи четверту. Коли Мойсей у Старому Завіті зійшов з гори Сінаї з десятьма заповідями, він був засмучений, коли побачив людей, що вклонялися золотому тельцю. Він розбив камінні скрижалі і наказав своїм людям вбивати одне одного, щоб очиститися. Більшість дослідників Біблії приписують цей гнів тому, що ізраїльтяни вклонялися фальшивим ідолам. Насправді ж, золотий телець – це алегорія на еру Тельця, а Мойсей уособлював нову еру – еру Овна. Тому євреї ще й досі соромлять у баранячий ріг. Мойсей уособлює нову еру Овна, і з приходом нової ери кожен має залишити стару. Інші божества теж позначають цей перехід. Мітра, дохристиянський бог, вбиває бика, той самий символізм. Відтак Ісус – це фігура, що проголошує перехід з ери Овна до ери Риб. Риби часто зустрічаються у Новому Завіті. Ісус нагодував 5000 людей хлібом і двома рибинами. Коли він розпочинав своє служіння, він допоміг двом рибалкам, які йшли за ним. Всі ми бачили рибу Ісуса, що люди наклеюють на свої машини, та мало хто знає, що вона означає. Це язичницька астрологічна символіка сонячного дому в еру риб. Крім того, датою народження Ісуса вважається початок нашої ери. В Євангелії від Луки, глава 22, вірш 10, коли учні спитали Ісуса, де приготувати останню Пасху, Він сказав їм, «Ось, як увійдете в місто, стріне вас чоловік, що нестиме глек води. Ідіть слідом за ним додому, в який він увійде». Ця цитата з Біблії – одне з найпоказовіших астрологічних посилань. Чоловік, що несе воду – це водолій. Носій води, що зображається як чоловік, який виливає воду з глека. Він уособлює еру, що наступає після ери риб. Коли сонце, сонце Боже, залишає еру риб, Ісуса, воно входить у дім водолія, бо водолій у процесі рівнодень іде після риб. Ісус намагався сказати, що після ери риб настане ера водолія. Усі ми чули про кінець часів та кінець світу.
Хибне трактування цих термінів, про які згадується у книзі Апокаліпсиса, походить з Євангелія від Матвія, глава 28, вірш 20, де Ісус каже: «Я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця світу». Проте в Біблії Короля Якова слово «світ» є однією з багатьох помилок у перекладі. Первинне слово, яке там вживалося, було «іон», тобто «вік». «Я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку». Уособлення сонячної системи риб Ісусом закінчиться, коли сонце вступить в еру Водолія. Концепція кінця часів і кінця світу є помилковою інтерпретацією астрологічної алегорії. Розкажіть це 100 мільйонам американців, які вірять, що наближається кінець світу. Більше того, персонаж Ісуса, будучи буквальним і астрологічним гібридом, є повним плагіатом єгипетського бога сонця Гора. Наприклад, на настінних написах Луксорського храму в Єгипті, яким вже близько 3,5 тисяч років, є зображення звістки про диво зачаття, народження та поклоніння Гору. На початку зображено, як Тот повідомляє Діву Ісіду, що та зачне Гора. Тоді Кнеф, Святий Дух, запліднює Діву, а потім відбувається непорочне зачаття і акт поклоніння. Усе це історія дивовижного зачаття Ісуса. Зрештою, така схожість єгипетської та християнської релігії просто вражає. Плагіат продовжується. Історія Ноя і його ковчега була взята з давніх переказів. Концепція Великого потопу зустрічається в давньому світі у більш ніж 200 згадуваннях у різні часові періоди. Варто глянути у давні джерела до християнських часів, такі як епос про Гільгамеша, написаний у 2600 році до нашої ери. Ця історія розповідає про Великий потоп, учинений Богом, про ковчег із врятованими тваринами і навіть про випускання та повернення голуба. Усе це збігається із біблійською історією разом із іншими схожими моментами. Також є історія про Моїсея. Після народження його поклали в очеретяний кошик і пустили за течією річки, щоб уберегти від убивства. Його знайшла дочка царського роду і виховала як принца. Ця історія про дитину у кошику була взята з легенди про Саргона Аккадського близько 2250 року до нашої ери. Після народження Саргона поклали в кошик і пустили за течією річки, щоб уберегти від убивства. Він був врятований і вихований королівською повитухою Акки. Більше того, Мойсей відомий як законодавець, що дав 10 заповідей. Оповідання про те, як закон передається від Бога до пророка на Високій Горі, є доволі давнім мотивом. В історії міфології Мойсей – лише один з багатьох законодавців. В Індії таким був Ману. На острові Крит Мінос зійшов на гору Дикта, де Зевс дав йому закони. В Єгипті був Місес, який приніс кам'яні скрижалі, де були записані закони Божі. Ману, Мінос, Місес, Мойсей. 10 заповідей було взято зі 125-го розділу єгипетської книги мертвих. Те, що в книзі мертвих зазначалося як «Я не вкрав», стало «Не кради». «Я не вбивав» стало «Не вбивай». «Я не брехав» стало «Не свідчи неправдиво проти ближнього твого». І так далі. Єгипетська релігія стала первинною фундаментальною базою для іудейсько-християнського богослов'я. Хрещення, життя після смерті, суд Божий, непорочне зачаття, смерть і воскресіння, розп'яття, ковчег завіту, обрізання, спасителі, святе причастя, Великий потоп, Великдень, Різдво, Пасха та багато іншого. Усе це атрибути єгипетських вірувань, які передували християнству та іудаїзму. Юстин Мученик, який був одним з перших захисників християнства і його істориків, писав: «Коли ми стверджуємо, що Ісус Христос, наш учитель, був зачатий без сексуального контакту, що Його розіп'яли, що Він помер, воскрес і зійшов на небеса, ми не стверджуємо нічого, щоб відрізнялося від вірувань тих, хто шанує синів Юпітера».
В іншому записі Юстин казав, він був народжений дівою, що є також загальноприйнятим віруванням, як у випадку Персея. Юстин і ранні християни знали, наскільки християнство було схожим на язичництво. Проте Юстин знайшов рішення. Він вважав, що це справа рук диявола. Диявол передбачив появу Христа і створив його образ у язичницькому світі. Християнські фундаменталісти — це щось. Вони вірять, що світові 12 тисяч років. Що? Якось я спитав одного з них. А як же рештки динозаврів? А він мені: рештки динозаврів? Бог послав їх, щоб випробувати нашу віру. Чувак, я думаю, що Бог послав мені тебе, щоб випробувати мою віру. Як пройти до ковчега? Біблія — це астротеологічний літературний гібрид, такий самий, як майже усі релігійні міфи до неї. Повторне перенесення певних атрибутів у новий образ можна знайти навіть всередині самої книги. У Старому Заповіті є історія про Йосипа. Йосип був прототипом Ісуса. Йосип був народжений через дивозачаття, як Ісус. Йосип мав 12 братів, Ісус мав 12 учнів. Йосип був проданий за 20 срібників, Ісус за 30. Брат Юда продав Йосипа, учень Юда продав Ісуса. Йосип розпочав служіння у віці 30, Ісус розпочав свою службу у віці 30. На цьому паралелі не закінчується. Більше того, чи є якісь небіблійні свідчення про людину, яку звали Ісусом, сином Марії, що подорожував із 12 апостолами і зцілював людей? В районі Середземного моря жила чисельна кількість істориків, як упродовж, так і після періоду життя Ісуса. Скільки з цих істориків задокументували цю особу? Жоден. Та це не означає, що прибічники історичного Ісуса не заявляли протилежного. Задля доведення існування Ісуса посилаються на 4 істориків. Перші 3 – це Пліній Молодший, Светоній і Тацит. Інші записи щодо Ісуса містять у кращому випадку лише кілька речень і єдине посилання на Христоса або Христа, що насправді не ім'я, а титул, який означає «помазаний». Четверте джерело – це Йосип Флавій, і вже протягом багатьох століть відомо, що це підробка. Шкода, але на нього ще й досі посилаються, як на правдиве. Ви, мабуть, задумувалися над тим, що людина, яка воскресла, привселюдно зійшла на небеса та здійснила ті дива, що їй приписують, мала хоча б якось згадуватися в історичних аналах, але не згадується. І після аналізу усіх свідчень існує велика ймовірність того, що особи, відомої як Ісус, не існувало. Християнська релігія – це пародія на поклоніння сонцю, де замість сонця помістили людину, яку назвали Христом, і шанували її так само, як раніше шанували сонце. Томас Пейн. Ми не хочемо бути жорстокими, але хочемо дивитися на речі реально. Ми не хочемо ображати чужі почуття, але хочемо бути коректними у тому, що ми розуміємо та приймаємо як правду. Християнство не базується на правді. Християнство — це лише римська історія і, до того ж, оздоблена політикою. Реальність така. Ісус був сонячним божеством гностичної християнської секти і, так як і багато язичницьких богів, був міфічною особою. Правлячі політичні кола намагалися історизувати особу Ісуса задля соціального контролю. У 325 році імператор Костянтин Великий скликав Нікейський собор у Римі. Саме на ньому було затверджено політично умотивовані християнські доктрини. Почалася історія релігійного кровопролиття і духовного обману. Ватикан тримав усю Європу мертвою політичною хваткою протягом 1600 років. Це призвело до таких веселих часів, як темні віки, і заходів на кшталт хрестових походів та інквізиції. Християнство разом з іншими подібними теологічними ученнями є історичним обманом. Вони служать для того, щоб відірвати наш вид від природного світу і одне від одного.
Вони підтримують сліпу покору правлінню і знімають відповідальність, стверджуючи, що усе контролює Бог. Як наслідок, страшні злочини можуть виправдатися в ім'я божественних намірів. Найгірше те, що це зміцнює правлячі кола, що знають правду, і використовують цей міф для маніпуляції та контролю над суспільством. Релігійний міф є одним з найбільш дієвих інструментів. Він служить психологічним підґрунтям, з якого потім проростають інші міфи. Міф – це ідея, в яку вірить більшість. Але насправді міф – це брехня. У глибшому значенні, у релігійному значенні, міф служить орієнтиром або мобілізаційною історією для людей. Акцент робиться не на зв'язку історії з реальністю, а на її призначенні. Історія не працюватиме, доки в неї не повірять у суспільстві або нації. Вже нікого не цікавить, що якісь там люди із поганим смаком випробовують священну історію на істинність. Хранителі віри не вступатимуть із ними в дебати. Їх проігнорують чи проголосять богохульниками. Неправильно, ганебно і гріховно пробувати, чи хоча б мати намір допомогти людям зрозуміти, що уряд США вбив 3000 власних громадян. Частина друга. Весь світ – театр. Тут наче працювали демонтажники. Якщо бачили знесення старих будівель, це було схоже на одну з тих сцен, коли навмисне підривається стара будівля. Людина, що бачила, як зносяться будівлі, знає, що для того, щоб остаточно зруйнувати будівлю, треба дістатися до опорної конструкції. По тому, як падала споруда, було видно, що це було заплановано. Після падіння першої вежі одразу впала друга. І це не випадковість, адже впала вона так само, як і перша. Ми не знаємо, як їм це вдалося. Будівля перетворилася на руїни. Ви не знайдете столів, не знайдете стільців, телефонів чи комп'ютерів. Найбільший уламок телефону, що я знайшов, був приблизно ось такого розміру. Що сталося з бетоном? Він перетворився на пил. Від річки до річки лежав пильний порошок завтовшки у 5-7 сантиметрів. Бетон перетворився на пил. Це нагадало ті картини, які ми бачимо по телевізору, коли за допомогою правильно розміщеного динаміту підривають будівлю. Таке враження, що вони застосували детонатори, щоб підірвати будівлю. Я чула другий вибух. Вибух був дуже потужним. Це був другий вибух, а потім споруда впала. Стався вибух, і усе струснулось. Звук був наче від вибуху. Були звуки, схожі на стрілянину, а потім усі почули три великих вибухи. Ми почули великий вибух. Верхня частина будівлі обвалилася. Це було схоже на вибух. Вибух був надзвичайно сильним. Ми відійшли на 8-й поверх. У вестибюлі наче вибухнула бомба. Вестибюль мав вигляд, ніби його підірвали. Стався вибух, падають уламки. Сильний вибух. Сильний вибух, який ми почули і відчули. Ми побачили кілька послідовних вибухів. Ми почули дуже гучний вибух. Дим і ще один вибух у першій вежі. Це був вибух іще однієї бомби. Він думає, що у будівлі була вибухівка. Міф про 11 вересня.
19 нападників, скерованих Осамою Бен Ладеном, за допомогою холодної зброї захопили 4 комерційні літаки та, оминувши систему протиповітряної оборони, уразили 75% своїх цілей. Перша, друга і сьома вежі торгівельного центру склалися у млинець через вогонь і помилку в конструкції. Літак, що вдарив у Пентагон, вмить зник з місця події, як і літак, що розбився у Шенксвілі. Комісія з розслідування виявила, що не було жодних ознак того, що таке може статися, і численні помилки уряду завадили адекватній обороні. Жодних ознак. Не думаю, що хтось міг би передбачити, що вони застосують викрадений літак як ракету. Принаймні у нашому уряді. Та й попередній навряд зміг би таке передбачити. Не було ніяких ознак загрози того, що таке може статися у містах та аеропортах. Не було нічого. Не було ніяких ознак небезпеки, про які мені відомо. USA Today повідомляє, що за 2 роки до 11 вересня командування ППО проводило навчання з варіантом застосування викрадених літаків як зброї. Однією з мішеней був Всесвітній торговий центр. Обкладинка інструкції Федагентства управління з надзвичайних ситуацій, 97-й рік. Операція «Маскал», жовтень 2000-й рік. Симуляція падіння літака на Пентагон. З конфіденційних документів, отриманих службою CNN, стає зрозуміло. Він сяде на будь-який комерційний літак, захопить кабіну керування і скерує літак в штаб-квартиру ЦРУ. Інші потенційні мішені – Пентагон і Всесвітній торговий центр. Федуправління цивільної авіації США отримало 52 попередження про напад Аль-Каїди за 6 місяців до 11 вересня і проігнорувало їх. Пентагон не хоче розголошувати свідчення Сенату про існування таємного розвідпідрозділу, що називається «Able Danger». Більш ніж за рік до нападу в Нью-Йорку було зареєстровано дзвінок Мухаммеда Атта і 3 членів Аль-Каїди, причетних до подій 11 вересня. Ми знайшли 2 з 3 телефонів, з яких керувався напад. Міноборони в письмовому вигляді заборонили підполковнику Ентоні Шеферу, члену Able Danger, свідчити членам Конгресу або комусь зі штату Конгресу без попереднього схвалення міністерством. Це спроба завадити американцям дізнатися про те, як можна було запобігти нападу 11 вересня, і ця інформація досі закрита. Слова «безпека» і «контртероризм» так звучали з вуст Джорджа Теннета, наче атака була неминуча, наче неодмінно мало статися щось жахливе. Це було нечувано, що у такий час президент просто пішов у відпустку. 19 викрадачів. Голова пакистанської розвідки Махмуд Ахмед попросив Омара Шейха перерахувати 100 тисяч доларів Мухаммеду Атта, який був лідером викрадачів. Викрадач Мухаммед Атта отримував грошові перекази через Пакистан. Вважається, що людиною, яка переказувала гроші, був Ахмед Омар Саїд Шейх. Омар Шейх зізнався, що його підтримувала пакистанська міжвідомча розвідка. Не було зроблено жодного запиту для перевірки того, чому генерал Ахмад наказав перерахувати 100 тисяч доларів Мухаммеду Атта. Зранку 11 вересня урядовці снідали з генералом Ахмадом у Вашингтоні. Комісія 9.11 у своєму рапорті відзначила, що фінансування нападу не мало важливого значення. Важко повірити, що 2 терористи, підозрювані в тому, що сталося у вівторок, могли проходити інструктаж, організований армією США. Докази було сфабриковано. Паспорт одного з викрадачів рейсу 11 був нібито знайдений в уламках. Паспорт викрадача нібито знайшли в кількох кварталах від місця падіння торгового центру. Викрадачі літака живі і здорові, і події 11 вересня – це обман. Це стверджує голова Японської демократичної партії. Кілька з 19 викрадачів досі живі. Я не міг повірити, що ФБР занесло мене у свій список. Вони вказали моє ім'я і дату народження, але я не підривник-самогубець. Я живий і гадки не маю, як керувати літаком. Принаймні 7 викрадачів досі живі. ФБР дотепер не змінило свій список. Принаймні 5 викрадачів пов'язані з військовою інституцією США. Осама Бен Ладен.
Звісно ж, ми шукаємо Саддама Хусейна, тобто Бен Ладена. На початку 80-х Бен Ладен співпрацював із оперативниками розвідки США, пакистанської армії та арабських країн. Січень 2001-го. Адміністрація Буша віддала накази ФБР та спецслужбам закрити розслідування, що стосується родини Бен Ладена і двох його родичів, які жили, вгадайте де, у місті Фолс Чардж у Вірджинії, просто поруч із штабом ЦРУ. Коли він уже був найбільш розшукуваним злочинцем Америки, він провів 2 тижні в американській лікарні в Дубаї, де лікувався американським лікарем і був під наглядом агента ЦРУ. Ми не бачили жодного доказу, що пов'язує Осаму Бен Ладена із організацією нападу 11 вересня. Ця похибка з наданням доказів пізніше нібито вже не мала значення, бо Бен Ладен на відео, що нібито було знайдене в Афганістані, взяв на себе відповідальність за напад. Я вивчив переклад відео, зроблений Пентагоном. У найважливіших місцях, що підтверджують провину Бен Ладена, він не збігається з оригіналом. Арабіст – доктор Абдель Аль-Хусейні. Американські перекладачі, які слухали записи і перекладали їх, безсумнівно писали те, що хотіли почути. Але цього там немає. Гернот Роттер, професор ісламознавства. У 76-му старший брат Осами Салім Бен Ладен найняв у Техасі чоловіка на ім'я Джим Бат для керування фінансами сім'ї Бен Ладена у США. Як виявилося, Джим Бат є дуже близьким і давнім другом президента Джорджа Буша. Зв'язок між Бушем і Бен Ладеном виявився більш чітко, коли Джордж Буш у 98-му і 2000-му поїхав до Саудівської Аравії, щоб зустрітися із сім'єю Бен Ладена від імені компанії, яка називалася Carlyle Group. 11 вересня Carlyle Group проводила конференцію у Вашингтоні, в якій брав участь старший брат Осами Шафік Бен Ладен. Ця компанія пов'язана з оборонними організаціями, що отримують прибутки від війни з тероризмом, а також афганських та іракських війн. Пентагон. Як хтось міг пролетіти на 60-тонному літаку завширшки у 38 метрів і заввишки у 13 через ці перешкоди? Як повідомлялося перед падінням на Пентагон, літак знизився по спіралі під кутом у 270 градусів. Хоча Хені Хенджор був поганим пілотом і не зміг би нормально керувати навіть маленьким літаком. Йому було байдуже, що він не зміг пройти курси керування літаком. Я досі вражений, що він зміг упасти на Пентагон. Він не вмів літати. Працівник льотної школи Аризони. Ніяких сидінь, багажу чи тіл. Нічого, крім цегли і вапняку. За офіційною версією, нагрів реактивного палива призвів до знищення літака. Він мав 2 двигуни Rolls-Royce зі сталі і титанового сплаву. Кожен важив по 6 тонн. Неможливо, аби 12 тонн сталі і титану знищилися через реактивне паливо. Також нам сказали, що тіла можна було ідентифікувати за відбитками пальців або ДНК. Що ж це за полум'я, що може випарувати алюміній та загартовану сталь і залишити неушкодженими тіла? Після ретельного обстеження я не знайшов доказів того, що літак розбився поблизу Пентагону. Усі уламки, які ви бачите, такі маленькі, що їх можна підняти однією рукою. Невдовзі після падіння урядові агенти забрали усі уламки. Усе було вкрито брудом і гравієм. Тож усі докази було буквально приховано від очей. Записи камер спостереження, на яких було видно, що сталося насправді, були одразу ж вилучені агентами ФБР. Міністерство юстиції досі відмовляється їх оприлюднити. Якщо б записи доводили, що на Пентагон дійсно впав Боїнг 757, уряд надав би до них доступ. Прохання відхилено. Шенксвіль. Здається, там немає нічого, крім великої воронки. Це правда, єдине, що звідси можна побачити, це велика воронка і кілька зламаних дерев. Також видно людей, які щось тут роблять, але залишків чи уламків не видно. Ніяких більш-менш великих уламків? Ні, нічого, що свідчило б, що тут розбився літак. Падіння комерційного літака в Нігерії. Падіння рейсу 93 у Шенксвілі.
ФБР і поліція підтвердили, що вони оточили ще одну ділянку на відстані у 10-12 кілометрів від цього кратера. Це ще одне місце з уламками. Як вони опинилися за 10 кілометрів звідси? Їх віднесло вибухом? Звучить неправдоподібно. Перша, друга і сьома вежі Всесвітнього торгового центру. Теорія кубки млинців стверджує, що вогонь, не розплавивши сталі, нагрів її так, що підлога поверхів, послаблена ударом літака, зійшла зі сва і запустила ланцюгову реакцію. Згідно з офіційною версією, підлоги поверхів мали б лежати одна на одній, як кубка млинців, а стрижні, на яких вони трималися, лишитися на своєму місці. Ядро кожної з веж складалося з 47 стальних балок. Якби поверхи відірвалися від них, стрижні б лишилися на місці, здіймаючись на 300 метрів над землею. Літак не пошкодив ці стрижні. Ми створили будівлю, яка б витримала удар Боїнга 707 із будь-якого боку. Будівля могла б витримати навіть кілька ударів літаками. Літак влетів просто в будівлю. Саме так. А будівля проєктувалася так, щоб витримати подібні удари встояти. Так, правильно. Якщо б ви кинули більярдну кулю з даху торгового центру, то для того, щоб вона впала на землю, знадобилося б 8-10 секунд. І це без перешкод під час падіння. Вежі падали зі швидкістю вільного падіння. 200 тисяч тонн сталі розлітаються більш ніж на 150 метрів. Тобто підлога поверхів падала зі швидкістю близько 10 поверхів за секунду. Згідно з теорією кубки млинців, поверхи не могли падати з такою швидкістю. Що могло спричинити таке безперешкодне падіння? Вибухівка. Сорок сім стрижнів, що утворюють ядро, взаємопов'язані. Як вони могли обвалитися одночасно по всьому ядру? Схоже, що їх підірвали. Ми підрізаємо їх вибухом, під нахилом. Стрижень будівлі торгового центру після падіння. Зверніть увагу на форму зрізу та розтоплений або розплавлений метал. Я звернув увагу на розплавлений метал. В усіх трьох будівлях і під ними були цілі калюжі розплавленого металу. Протягом більш ніж 6 тижнів в уламках фіксувалися ділянки з температурою, що сягала близько 1100 градусів. Це на 260 градусів більше за температуру горіння палива. Там внизу розплавлена сталь. Розплавлена сталь, що стікає по швелерах. Там як на сталеливарні. Чи в жерлі вулкана. Коли розбирали уламки, розплавлену сталь знаходили упродовж 5 тижнів після катастрофи. Її знайшли і під 7-ю будівлею торгового центру. І що ж про розплавлену сталь кажуть в офіційних звітах? Нічого. Чекайте, це ж важливий доказ. Звідки вона там узялася? Речовина терміт настільки гаряча, що ріже сталь, навіть будівельну, як гаряче, ніж масло. Його вибух продукує плавлене залізо та окис алюмінію, що у первинному стані має вигляд пилу. Упізнаєте ці хмари пилу? Уявіть, як він осяде на великій відстані. На місці катастрофи було знайдено термічний матеріал. Професоре, ви вивчили уламки Всесвітнього торгового центру. Що ви знайшли? Ми виявили залишки речовини, яку можна охарактеризувати як термічний матеріал. Це дуже різнобічна речовина. Її можна застосовувати як для плавлення металу, так і для створення вибухівки. Доказів запланованої руйнації безліч. Термітична реакція призвела до плавлення металу. В уламках було дуже багато розплавленого металу. Адже хімічна реакція тривала, і вона була дуже інтенсивною. Розплавлений метал був під обома вежами і 7-ю будівлею, хоча її літак не зачепив.
Проблема у тому, що більшість людей мало про неї знає через надмірну засекреченість, якою оточене її падіння. Це був 47-поверховий хмарочос, і він упав о 5:25. У нього не врізався літак. Там була лише пожежа на 2 чи 3 поверхах. Будівлю було знесено методом контрольованого вибуху. Знесення має такий вигляд. Удари зсередини, і будівля рівно опускається зі швидкістю вільного падіння. У 2005-му Націнститут стандартів і технологій оприлюднив звіт по першій і другій вежах торгового центру. У 10 тисячах сторінок причина падіння оминається. У 2008-му Націнститут стандартів і технологій оприлюднив звіт по 7-й вежі. Вони не проаналізували сталь і не брали до уваги варіант запланованого руйнування. Натомість вони створили модель падіння, причиною якої була пожежа. Вихідні її параметри не було оприлюднено. Було визнано, що період вільного падіння 8 поверхів тривав 2,25 секунди. Вони не дали пояснень, як це могло статися, а їхня теорія поступового падіння базується на систематичних суперечностях і помилках. Закон збереження імпульсу заперечує поступове падіння крізь перешкоди. Ой! А ми не забули про вибухи у підвалі, що пролунали за мить до удару першого літака. Наш офіс був на рівні B1. О 8:46 я розмовляв із колегою, і раптом – бум! Вільям Родрігес працював у Всесвітньому торговому центрі 20 років. Вибух був таким сильним, що підкинув нас. Він стався у підвальному приміщенні між рівнями B2 і B3. Тільки я почав говорити, ми почули – бум! Удар літака на горі. Здається, з землі піднімається все більше диму. Я був на нижніх ярусах, і раптом ліфт вибухнув. Коли ми проходили повз вестибюль, його вже не було. Там вибухнула бомба. А за 2 секунди по тому був удар літака. Коли я проходив по коридору, тоді пролунав вибух. Поштовх був таким сильним, що я упав. Тоді все й почалося. Раптом я відчув ще один поштовх, і вся плитка зі стелі разом із лампами посипалася вниз. Щоб перейти з першої до другої будівлі, треба було пройти крізь хол. І раптом це повторилося. Ми знову упали. Це було щось із підвалу. Стіни почали обвалюватися. Божевілля! Я знаю людей, які загинули у підвалі, яким там переламало ноги. Знаю людей, які робили пластичні операції, бо на них упала стіна. НОРАД – командування повітряно-космічної оборони Північної Америки. Згідно зі стандартною процедурою, якщо Федуправління громадянської авіації США помічає щось схоже на викрадення, диспетчери повідомляють керівництву. Якщо впродовж хвилини проблеми не вирішуються, про це повідомляють у НОРАД, аби були вислані винищувачі, щоб з'ясувати, що відбувається, і тоді вони вилітають з найближчої повітряної бази. Перехоплення відбувається у межах близько 10 хвилин. А в даному випадку, до того, як винищувачі злетіли, минуло близько 80 хвилин. Це просто в голову не лізе. Жоден винищувач повітряних сил США не злетів, поки не стало запізно. Жоден винищувач. А що, як їх ввели в оману? Навмисно ввели в оману, і вони не могли нічого вдіяти. Вони не знали, куди летіти, через велику кількість військових навчань, що тоді проходили. І ці навчання включали у себе фальшиві попередження на радарах у північно-східному секторі протиповітряної оборони. Бостонський центр повітряного трафіку, у нас проблеми. Викрадений літак прямує на Нью-Йорк, треба, щоб хтось підняв F-16 і допоміг нам розібратися. Це справжній виклик чи навчання? В той час іще проводилися навчання «Пильний воїн», які, за твердженнями НОРАД, включали у себе імітацію викрадення літака, і усе це одночасно. Лише 8 винищувачів, які повинні були працювати у парах, 11 вересня мали справу з 22 можливими викраденнями. Вони не могли відрізнити учбові виклики від справжніх.
У 2000 році Норад мав 67 перехоплювачів, 100% ефективність. 11 вересня вони схибили 4 рази за день. Як мінімум одне з багатьох тренувань зранку 11 вересня включало в себе розвиток подій, коли літаки влітають у будівлю. Комісія 9.11. 172 сторінка. Уряд США не зміг встановити походження грошей, які використовувалися для організації атак. Це питання не має вагомого значення. Американський уряд не зміг простежити джерело фінансування і після цього ще й видав найбільш вражаюче і брехливе стверджування. Це не має особливого значення. Це має величезне значення. Неважливо, хто заплатив за напади? Прийнято вважати, що падіння будівлі номер 7 важко пояснити. Звіт комісії 9.11 не пояснив падіння цієї будівлі і навіть не згадав про це. Чому ви наполягаєте на зустрічі з комісією 9.11 тільки разом із віце-президентом? Бо комісія хотіла поставити нам запитання, і я чекаю на зустрічі з ними, щоб на все відповісти. А чому ви зустрічаєтеся із комісією разом із віце-президентом, а не окремо, як вони просили? Бо для нас обох це чудова нагода відповісти на запитання комісії 9.11. І я чекаю, коли зможу відповісти на них. Наступне запитання. Думаєте, вони зможуть все розказати не чужими словами? Вони мають говорити публічно і під присягою. Буш і Чейні зустрілися з комісією на своїх умовах. Вони були разом, не складали присяги, журналістам і членам сім'ї не дозволялося бути присутніми, будь-які записи було заборонено. Сім'ї загиблих не заслуговують на те, щоб отримати стенографію чи запис процесу? Ви вже запитували це вчора, відповідь та сама. Висновки і звіт комісії були одностайними. Отже, це означає, що якщо був би член комісії, який мав би якісь заперечення, його слова не увійшли б до звіту. Ми виявили, що цей чоловік не лише працював на адміністрацію Буша, а й написав проєкт меморандуму для встановлення Ради національної безпеки США при адміністрації Буша. Він був тією людиною, що створила стратегію превентивної війни, що застосовувалася в Іраку. Ще він був близьким другом Кондолізи Райс. Ми хочемо його відставки. У звіті 9.11 немає майже нічого, що адміністрація Буша не схвалювала б. Тепер ми розуміємо, чому комісія на чолі з Зеліковим проігнорувала всі докази, що вказують на правду. 11 вересня було операцією спецслужб задля введення в дію нових доктрин і грошових фондів, необхідних для нового рівня імперської мобілізації. Тероризм. Тероризм. Систематичне застосування терору, що проявляється в застосуванні насильства та залякуванні, аби викликати страх. Озброєні холодною, хімічною, біологічною та атомною зброєю. Фанатики, терористи 11 вересня, вбивці 11 вересня, терористи Аль-Каїда, атомна зброя, терор 11 вересня, терор, зло 11 вересня. 11 вересня, терористи, війна і небезпека. 11 вересня, тероризм, світовий тероризм, тероризм, терорист, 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 тероризм 11 вересня, світовий тероризм, тероризм, тероризм 11 вересня, 11 вересня. Світовий тероризм, терорист, тероризм, 11 вересня, світовий тероризм. Терорист, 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 зброя масового ураження, 11 вересня, 11 вересня, зловісні терористи, терористи, терористи знають. Тероризм. Слово, що повторюється гіпнотично. Тероризм, терористи, загроза тероризму і, звісно, імовірно, пов'язаний із Аль-Каїдою. Невже ця так звана війна із тероризмом, яка цілодобово перед нашими очима, стала сутністю нашого існування? Колись наші онуки поглянуть на наш час і спитають, як було виграно війну з тероризмом? Весь правлячий клас США, правляча еліта, розглядає тероризм як найдієвіший і єдиний метод забезпечення соціальної згуртованості. Створення образу ворога для об'єднання згуртованості суспільства. Згідно з теорією неоконсерватизму Шмітта, щоб мати суспільство, потрібен образ ворога. Це дуже небезпечно, бо зараз це означає, що весь соцустрій, партії, інтелектуальне життя, політика – усе базується на величезному міфі. Тероризм.
Технологія, що застосовується урядом для маніпулювання громадською думкою і здійснення своїх планів. Погляньте, що ЦРУ накоїло у цій країні. Що вони з нами зробили? Подивіться на теракти. ЦРУ стоїть за більшістю, якщо не за всіма ними. Бараки піхоти, посольство у Кенії, Рейс 103, підрив міноносця Коул, теракт в Оклахомі, теракт у Всесвітньому торговому центрі 93-го. Це допомогло терористам підірвати Всесвітній торговий центр ще тоді. Вони зробили бомбу, дали водійські права. Інформатору, 43-річному колишньому офіцеру єгипетської армії Емаду Салему, наказали зробити бомбу. Він спитав у свого керівника з ФБР, ми закладемо тут макет бомби? Йому сказали ні. Закладемо справжню. ФБР могло запобігти смертельному вибуху, що стався минулого лютого у Всесвітньому торговому центрі Нью-Йорка. Вони хотіли таємно замінити учбовий порошок для вибухівки, але за свідченнями інформатора ФБР Емада Салема, у них нічого не вийшло. Час від часу Салем таємно записував на плівку розмови зі своїм керівництвом. На їхній превеликий жаль, тоді загинуло шестеро людей, а цього мало для прийняття антитерористичного закону. Два роки потому, у 95-му, стався теракт в Оклахомі біля будівлі імені Альфреда Мура. Загинуло 168 людей. Рік потому було прийнято антитерористичне законодавство, що позбавляє нас багатьох конституційних прав і свобод. Мадрид, 2004 рік. Сьоме липня 2005-го. Лондон. Підірвано три поїзди і автобус. Загинуло 56 людей. Того ранку також проводилися антитерористичні навчання. За таким же сценарієм вибуху. На тих же вокзалах. І у той самий час. О 9:30 ми проводили навчання більш ніж із тисячею людей у Лондоні. У сценарії входив одночасний підрив бомб на тих же станціях, де стався справжній вибух. У мене й досі волосся стає дибки. Ви проводили навчання, як діяти в таких ситуаціях, а під час цього стався реальний вибух? Так. Саме так. Ті самі бомби на тих же станціях і у той самий час. І ми маємо повірити, що те, що 7 липня також проходили антитерористичні навчання, було збігом? Знову ж таки, як і 11 вересня, нападали на вже вказані і відомі об'єкти. Вибух стався на тих же станціях і в той же час, як і було зазначено в навчанні. Немає ніяких сумнівів у тому, що усе це було зроблено з метою прикриття урядової операції. Мене лякає те, скільки людей у цій країні не думають. Нам розповідають, що якийсь хлопчина, живучи десь там у горах, профінансував найретельніше сплановану атаку на цю країну. Ви справді думаєте, що люди, які живуть там у печерах, змогли надурити Норад? Ви справді думаєте, що люди з тих печер змогли усе це зробити? І коли я думаю про те, скільки американців було вбито у Нью-Йорку, я розумію, що це було зроблено навмисно. Це наче приклади з підручника, яким користувалися нацисти, і який досі використовують. Америку ще раз нахабно вздрючили. Я не казатиму вам, що усе погано. Це усі знають. Долар знецінився, банки жиріють, продавці тримають зброю під прилавком, вулицями гуляє наволоч, немає нікого, хто може покласти цьому край. Ми знаємо, що повітря непридатне для дихання, а їжа для харчування. Ми дивимося телевізор, з якого нам кажуть, що сьогодні скоєно 15 убивств і 63 жорстоких злочини. Наче так і має бути. Ми знаємо, що усе погано, гірше, ніж погано. Це божевілля. Усе котиться у божевільню, тож ми не виходимо з дому. А світ, у якому живемо, поступово стає все меншим. А ми лише скиглимо, залиште нас у спокої у наших вітальнях. Не чіпайте мій тостер, телевізор.
телевізор колеса із литими дисками, і я мовчатиму. Дайте нам спокій. Я не збираюся давати вам спокій. Я хочу, щоб ви оскаженіли. Я не хочу, щоб ви протестували, бунтуйте і лютуйте. Не хочу, щоб ви писали депутатам, бо не знаю, що ще їм можна писати. Я не знаю, що робити з цим розладом, інфляцією, росіянами і злочинцями на вулицях. Все, що я знаю, це те, що спершу ви маєте оскаженіти і сказати: «Я людина, чорт забирай! Моє життя варте більшого!» Тут дим, усе погано. 105-й поверх, друга вежа. Просто жах, темно, задушливо. Моя дружина думає, що зі мною усе гаразд. Я подзвонив їй і сказав, що виходжу, а потім бах! Нас троє, два розбитих вікна. Коли в Європі у 39-му почалася війна, було ясно, що американський народ не хоче у неї втручатися. Але вони знали, що цю країну можна втягнути у війну, так само, як її втягнули у попередню. По-перше, вони вирішили підготувати США до війни на чужій території під виглядом зміцнення захисту. По-друге, втягнути нас у війну поступово, без нашого усвідомлення цього. По-третє, створити серію прецедентів, що змусили б нас вступити у конфлікт. Ці плани приховувались і підтримувалися усіма силами їхньої пропаганди. Наші театри і кінотеатри швидко заполонили вистави, що зображали воєнну славу. Новини перестали бути об'єктивними. Вони використовували війну як привід для обмеження влади Конгресу і введення диктатури президента і призначених ним осіб. Кампанію залякування було розпочато. Ми не можемо допустити, щоб амбіції та упередження певних людей знищили нашу країну. Частина третя. Не зважайте на людей за лаштунками. За видимим урядом стоїть невидимий, який не визнає ніякої відданості народу та не несе ніякої відповідальності перед ним – Теодор Рузвельт. Справжня загроза для нашої республіки – це невидимий уряд. Невелика група впливових міжнародних банкірів фактично керує урядом США задля своїх власних егоїстичних цілей – Джон Хілан. Справжня істина полягає у тому, що фінансові ділки у великих центрах володіють урядом з часів Ендрю Джексона – Франклін Рузвельт. У 1775-му розпочалася війна за незалежність США. Колонії хотіли відділитися від Англії і її монархії. Наводиться багато причин такого рішення. Одну з них можна вважати найголовнішою. Король Англії заборонив випуск вільної від боргового відсотку валюти, що випускали колонії. Він змушував позичати гроші у Центрального банку Англії, що призводило до економічних складнощів і відчаю. За словами Пітера Купера, колишнього віцепрезидента Валютної ради Нью-Йорка, щойно Франклін пояснив уряду Британії причини процвітання, вони створили закони, що заборонили сплату податків тими грошима. Це призвело до величезних незручностей і зубожіння і стало причиною революції. У 1783-му Америка виграла війну за незалежність. Та війна проти Центрального банку і корумпованої жадібної до влади ментальності лише почалася. Що таке Центральний банк? Це інститут, що випускає та регулює валюту усієї країни.
Як показує історія, важелі впливу Центрального банку включають у себе контроль кредитного відсотка і збільшення чи зменшення випуску грошей. Центральний банк не лише випускає гроші для держави, він позичає їх під відсоток. Потім, завдяки механізмам збільшення і зменшення випуску грошей, банк регулює вартість валюти, яку випускає. Важливо розуміти, що уся ця система і її структура, зрештою, може створювати лише одне – борги. Щоб зрозуміти це, не потрібно бути винахідливим. Кожен долар, що випускається як центральним банком, так і тим, що ним регулюється, позичається під відсоток. Тож кожен випущений долар – це долари з відсотком боргу за цей же долар. А оскільки банківська система має монополію на випуск валюти і позичає кожен випущений долар, звідки візьмуться гроші на погашення цього боргу? Їх може випустити лише банк. Отже, ця система повинна нескінченно збільшувати випуск грошей, щоб тимчасово сплатити несплачений борг, що в свою чергу через позику нової суми створює ще більший борг. Результат цієї системи – рабство. Адже народи країни не можуть вийти з боргу, сплата якого створює новий. Я щиро вірю, що банківські правлячі кола значно небезпечніші за армії і що користування грошима, за які розплачуватимуться наші нащадки – це масштабна спроба надурити майбутнє. Лист Томаса Джефферсона Джону Тейлору, 1816 рік. Банківська система зачата в несправедливості і народжена у гріху. Банкіри володіють землею. Якщо ви бажаєте і далі залишатися рабами банкірів та виплачувати їм кошти за ваше власне рабство, то дозволяйте їм і далі випускати гроші. Джозея Стемп, 1927 рік. На початку ХХ століття США вже усунули кілька центральних банківських систем, які завдяки банкірам повернулися на своє місце. На той час панівними сім'ями банківського світу були Рокфеллери, Моргани, Варбурги та Ротшильди. На початку минулого століття вони намагалися знову проштовхнути закон для створення іншого центрального банку. Та вони знали, що уряди народу втомилися від таких інститутів, тож був потрібен прецедент, що вплинув би на їхню думку. Для цього Джон Морган, якого громадськість вважала експертом у фінансах, використовуючи свій вплив, поширив чутки, що головні банки Нью-Йорку неплатоспроможні і на межі банкрутства. Він знав, що це призведе до масової істерії та кризи. Так і сталося. Боячися втратити депозити, люди масово знімали гроші з рахунків. Банки були змушені вимагати повернення позик, і позичальники почали продавати майно. А це численні банкрутства, вилучення майна і паніка. Роками пізніше, склавши картину докупи, конгресмен Чарльз Ліндберг написав: «У 1907-му банкіри запустили величезну схему. Грали і спекулювали на Уолл-стріт, поки не було створено забагато акціонерного капіталу і облігацій. Банкіри все розуміли і попередили найкращих друзів про те, що станеться. Восени почалася паніка, яка подалася як наслідок поганого банківського та валютного законодавства». Паніка 1907-го призвела до урядового розслідування на чолі з сенатором Нельсоном Олдричем, тісно пов'язаного із фінансовими силами. Згодом він став частиною сім'ї Рокфеллерів. Ця комісія порекомендувала створення центрального банку, адже тоді подібна ситуація ніколи б не повторилася. Це була іскра, якої потребували банкіри для втілення свого плану. У 1910-му відбулася закрита зустріч у маєтку Моргана на острові Джекіл. Там було написано законопроект Центрального банку, що називається «Закон про Федрезерв». Він був написаний банкірами, а не законодавцями. Зустріч була настільки засекреченою і прихованою від уряду і громадськості, що більшість її учасників користувалися вигаданими іменами. Коли документ було складено, його передали їхньому політичному фронтмену Нельсону Олдричу, аби він проштовхнув його в Конгрес. І в 1913-му, завдяки банкірам, президентом став Вудро Вілсон, який вже тоді зобов'язався підписати закон про Федрезерв в обмін на підтримку. За кілька днів до Різдва, коли більшість членів Конгресу були вдома, закон про Федрезерв було прийнято, а Вілсон зробив його чинним.
В ніч перед прийняттям закону конгресмен Чарльз Ліндберг визнав: «Цей закон підтверджує найвеличнішу істину на землі. Коли президент підпише його, невидимий уряд буде легалізовано владою грошей». Зараз нам кажуть, що Федеральна резервна система була засобом боротьби з інфляцією та економічною кризою і лишилася у минулому. Як показала історія, це дуже далеко від істини. Тепер банкіри мають добре налаштований механізм для економічних маніпуляцій. Воно ожило! Ожило! Воно ожило! Наприклад, з 1914 по 19 роки Федрезерв збільшив випуск грошей і борги малих банків і народу. А в 1920-му різко скоротив видачу кредитів, і банки були вимушені масово вимагати повернення позик, як і в 1907-му. Це призвело до масового вилучення вкладів і краху системи. Банки-конкуренти, що були поза Федеральною резервною системою, збанкрутували, а монополія грошового картелю посилилася. Утаємниченою цю схему Чарльз Ліндберг сказав: «Після прийняття закону науковими методами було створено паніку. Вона є першою науково створеною. Її вивели як математичне рівняння». Проте паніка 1920-го була розминкою. З 21-го по 29-й роки Федрезерв знову збільшив випуск грошей, що знову призвело до збільшення боргу банків і народу. Ще й на фондовому ринку з'явився новий вид позики – брокерський кредит до вимоги. Ця позика дозволяла інвестору укладати тільки частину своїх акцій, решта позичалася у брокера. Позика була популярною 20-ті роки. Здавалося, що на ринку заробляли усі. Проте у ній була пастка. Вимога її повернення могла надатися у будь-який час, і виплата мала відбутися упродовж доби, а для цього продавалися акції, що на неї ж купувалися. Тож за кілька місяців до жовтня 29-го Джон Рокфеллер, Бернард Барух та інші члени товариства тихенько залишили ринок, бо утворений пузир був на межі вибуху. А 24 жовтня 1929-го фінансисти масово почали вимагати повернення позик. Щойно почали видаватися накази на продаж акцій, їх миттєво починали розкупати, і це призвело до масового вилучення вкладів і краху багатьох банків. А це дало можливість великим банкам за безцінь скуповувати ті банки, які збанкрутіли. Але це ще був не кінець. Замість збільшення випуску грошей, щоб зупинити економічний колапс, Федрезерв його зменшив. І це призвело до найбільшої в американській історії депресії. Обурений конгресмен Луїс Макфадден, а пізніше голова банківського комітету, подав клопотання з проханням привести до відповідальності керівництво Федрезерву. У цій країні розташувався один з найбільш корумпованих інститутів, які коли-небудь знав світ. Я маю на увазі банки Федрезерву і членів його правління. Цей інститут призвів до зубожіння народу США і розорив нашу країну. Це йому вдалося завдяки дефектам законодавства, яким він оперував, недобросовісному маніпулюванню цим законодавством членами правління Федерального резерву та корумпованим практикам грошових стерв'ятників, які його контролюють. Коли суспільство привели до злиднів, було вирішено скасувати золотий стандарт. Для цього вони мали оволодіти усім золотом, яке лишалося у системі. Під гаслом покінчити з депресією, у 33-му році відбулася конфіскація золота. Під загрозою в'язнення на 10 років кожен громадянин мав повернути усі золоті злитки до держскарбниці. У народу відбирали останні скарби, що в нього лишалися. Наприкінці 33-го золотий стандарт було скасовано. На купюрах, випущених до цього, був напис, що їм відповідає певна золотий запас. На сучасних купюрах написано лише, що вони є законним платіжним засобом. Це означає, що вони ні до чого не прив'язані. Єдине, що дає грошам цінність – громадська довіра до них і їхня кількість в обігу. Відтак той, хто контролює їхній випуск, контролює і їхню цінність, що дає можливість маніпулювати і контролювати економіку.
Той, хто контролює випуск грошей в якій-небудь країні, є абсолютним володарем усієї промисловості та торгівлі цієї країни. Джеймс Гарфілд, 20-й президент США. Важливо розуміти, що Федрезерв – це приватна корпорація, настільки ж федеральна, як і Федекспрес. Вона керується власною політикою і майже не підлягає втручанню з боку уряду. Це приватний банк, що позичає державі валюту під відсотки. А це відповідає банківській моделі, від якої країна хотіла врятуватися, коли проголошувала свою незалежність і почала за неї війну. Повернімося у 1913-й. Закон про Федрезерв був не єдиним документом, що проштовхувався у Конгрес фінінтересами. Ще був федеральний прибутковий податок. По-перше, він повністю суперечить Конституції. Оскільки це прямий нерозподілений податок, щоб внести поправки і ратифікувати прибутковий податок, потрібна певна кількість голосів із різних штатів, а їх не було. Про це навіть існують записи у судових справах. Якщо спробуєте переглянути ратифікацію 16-ї поправки, побачите, що багато штатів її не ратифікували. Суддя Федерального суду США Джеймс Фокс, 2003 рік. По-друге, цей податок з'їдає близько 25% вашого прибутку. Ви працюєте 3 місяці на рік для того, щоб з вас його вирахували. І куди йдуть ці гроші? Згідно зі звітом комісії Грейса у 80-х, усі кошти йдуть на сплату відсотків федерального боргу і на державні федеральні внески за трансферні платежі. Тобто кошти з прибуткового податку фізосіб забираються ще до того, як хоча б 1 цент буде витрачено на послуги, що платники податків очікують від держави. Гроші, які американці заробляють протягом 3 місяців на рік, йдуть на погашення відсотків, які знімаються з них за використання паперових грошей. Федеральний прибутковий податок існує для того, щоб годувати Федрезерв, а грошова машина федерального уряду забезпечує його обов'язкову сплату. І по-третє, навіть враховуючи твердження уряду щодо законності сплати прибуткового податку, немає ніякого законодавчого акту чи закону, що вимагав би його сплату. Я думав, що в законодавстві повинен бути відповідний закон, на який можна посилатися. Закон, який вимагає подавати податкову декларацію. Він же має бути. Я так думав до того моменту, поки не зміг його знайти. Ані я, ані будь-хто з моїх знайомих його не знайшли. Тож я не мав іншого вибору, окрім як піти у відставку. Базуючись на дослідженнях, які я почала у 2000-му і продовжую досі, його немає. Я запитувала Конгрес, помічників керівника податкового управління. Вони не можуть відповісти, бо якщо зроблять це, американці дізнаються, що все це обман. Я не подавав податкову декларацію, відколи звільнився. Я не подавала з 99-го. Контроль економіки і маніпуляція суспільством в інтересах фінансових груп – це лише одна частина гри. Інша її частина – воєнний бізнес. Від початку заснування Федрезерву у 1913-му було розпочато багато війн. 3 найпромовистіші – Перша світова, Друга і війна у В'єтнамі. Перша світова. У 1914-му в Європі розпочалися воєнні дії, які були зосереджені навколо Англії та Німеччини. Американська громадськість не хотіла мати нічого спільного із цією війною. Президент Вудро Вілсон оголосив нейтралітет. Але докази, які спливли пізніше, доводять, що фінструктури, які стояли за урядом, шукали причини, щоб вступити у цю війну. Важливо розуміти, що війна – це одна з найприбутковіших справ для банкірів. Вона змушує країну позичати ще більше грошей, і це не беручи до уваги прибутки від фінансування військової промисловості. За словами Смедлі Батлера, якого двічі нагороджували медаллю пошани, війна – це шахрайство. Вона завжди ним була. Це, можливо, найдавніше, найприбутковіше та, безперечно, найбільш порочне шахрайство. Його здійснюють у всесвітніх масштабах. Це шахрайство, прибуток від якого рахується в доларах, а втрати у кількості загиблих. Радником і наставником Вілсона був полковник Едвард Хаус. Він мав тісні зв'язки з тогочасними фінансовими структурами. В розмові про участь у війні Америки сер Едвард Грей, міністр закордонних справ Великобританії, запитав у Хауса, що робитиме Америка, якщо німці потоплять американський лайнер з пасажирами на борту?
Хаус відповів: «По Сполучених Штатах прокотиться хвиля обурення, а цього буде достатньо для того, щоб утягти нас у війну». Тож 7 травня 1915-го лайнер «Лузітанія» направили туди, де були німецькі військові судна. Як і очікувалося, його підірвав німецький підводний човен. Загинуло майже 1200 людей. Німецьке посольство дало свої пояснення у «Нью-Йорк Таймс». Якщо люди пливли на Лузітанії, вони робили це на власний страх і ризик. Оскільки будь-який корабель, що пливе з Америки до Англії військовою зоною, підлягає знищенню. Як і очікувалося, потоплення Лузітанії спричинило серед американського народу хвилю гніву. Невдовзі Америка вступила у війну. Генерал-майор Смедлі Батлер підсумував грошові реалії Першої світової. Вілсона переобрали завдяки обіцянкам, що він убереже нас від війни. Через 5 місяців після обрання він попросив Конгрес оголосити війну Німеччині. Тих 4 мільйонів людей, що вдягли уніформу, не питали, чи хочуть вони йти на війну, щоб страждати і помирати. Що змусило уряд змінити рішення? Гроші. На зустрічі союзників, яка відбулася незадовго до оголошення Америкою війни, вони звернулися до президента. Головуючий представник комісії сказав: «Немає сенсу обманювати себе. Ми програли. Тепер ми винні американським банкірам, виробникам боєприпасів, промисловцям, спекулянтам, експортерам 5 чи 6 мільярдів. Без США ми програємо, і союзники не зможуть виплатити цей борг. Німеччина його теж не виплатить». Економістами і дослідниками було підраховано, що війна принесла 16 мільярдів прибутку. Так і з'явилося 21 тисяча мільярдерів і мільйонерів. 16 мільярдів опинилися в руках маленької групи людей. Друга світова війна. 7 грудня 1941-го Японія атакувала американський флот у Перл-Харборі. США вступили у війну. Президент Рузвельт сказав щодо нападу: «Це день, вкритий злодіяннями». Це правда. Але не через напад на Перл-Харбор. Коли за 60 років стало доступно більше інформації, виявилося, що напад був не лише передбаченим, а й бажаним і спровокованим. У журнальному записі, датованому 25 листопада 41-го року, військовий міністр Рузвельта Генрі Стімсон задокументував розмову із Рузвельтом. Питання у тому, як нам спокусити їх до того, щоб вони зробили перший постріл. А в свідченнях Конгресу додав: потрібно було впевнитися, що японці зроблять це так, щоб ніхто не сумнівався, хто справжній агресор. За місяць до нападу на Перл-Харбор Рузвельт зробив усе, щоб розізлити і спровокувати японців. Перекрив у Японію імпорт американського пального, заморозив усі японські активи в США і надавав державні позики Китаю та військову допомогу Британії, які у війні були противниками Японії. А це, між іншим, було повним порушенням міжнародних правил. І хоча заздалегідь було розшифровано чисельну кількість повідомлень, які розкривали плани нападу, Японії дозволили його здійснити. Загинуло 2400 солдатів. До Перл-Харбору 83% американців не хотіли вступати у війну. Після Перл-Харбору з'явилися мільйони добровольців. Слід зазначити, що військові потужності Німеччини значною мірою підтримувалися двома організаціями. Одна з них – IG Farben. Вона виробляла 85% німецької військової продукції. Одним з партнерів цієї компанії була американська компанія Рокфеллера Standard Oil. Німецька авіація не могла працювати без домішку до пального, який був запатентований Standard Oil. Бомбардування Лондона Німеччиною стало можливим лише завдяки продажу компанією Standard Oil пального на 20 мільйонів доларів. Це лише маленький приклад того, як американський бізнес фінансував обидві сторони конфлікту. Іншою зрадницькою організацією вартої уваги є Нью-Йоркська Union Banking Corporation. Вона фінансувала просування Гітлера до влади і надавала матеріальну підтримку під час війни. Також це був нацистський банк для відмивання грошей, який було викрито за зберігання мільйонів доларів. Union Banking Corporation було упіймано на порушенні закону, що забороняв торгівлю з ворогом. Вгадайте, хто був директором і віце-президентом цієї компанії? Прескот Буш, батько і дідусь колишніх президентів США Джорджа Вокера Буша і Джорджа Герберта Вокера Буша.
Війна у В'єтнамі. Офіційним початком і вступом США у цю війну вважаються інциденти з двома есмінцями, на які у Тонкінській затоці напали північно-в'єтнамські торпедні катери. Ця подія відома як Тонкінський інцидент. Це стало приводом для розгортання військ і початком повноцінної війни. Та є одна проблема. Ніякого нападу в'єтнамських катерів на есмінці США не було. Роками пізніше колишній Міноборони США Макнамара засвідчив, що інцидент був помилкою. Документи, що стали доступними пізніше, вказують, що це було виставою для розгортання війни. І, як завжди буває з війною, це був звичайний бізнес. У жовтні 66-го президент Джонсон зняв обмеження з торгівлі з країнами радянського блоку, знаючи, що 80% зброї Північному В'єтнаму постачав Радянський Союз. Фінструктури Рокфеллера фінансували радянські заводи, які Союз використовував для виробництва військового обладнання, що посилав у Північний В'єтнам. Фінансування обох сторін конфлікту – лише одна сторона медалі. У 85-му було розсекречено правила ведення бойових дій у В'єтнамі. Там розписувалося, що дозволялося і не дозволялося у цій війні робити американцям. Вони містили такі абсурдні правила, як, наприклад, протиповітряні ракетні системи не можна було бомбардувати, доки не з'ясовувалося, що вони робочі. Не можна було переслідувати ворога, якщо той перетнув кордон Лаоса чи Камбоджі. А найпоказовішим було правило, що до наказу вищого командування заборонялося атакувати найважливіші стратегічні точки. Північний В'єтнам був добре про це поінформований, тож на основі цих обмежень ним будувалися цілі стратегії боротьби з американцями. Саме тому війна у В'єтнамі точилася так довго, адже метою була не перемога, а продовження війни. В результаті заради прибутку і ресурсів загинуло 58 тисяч американців і 3 мільйони в'єтнамців. А що відбувається зараз? 11 вересня було каталізатором плану, що надавав можливість розгорнути глобальні воєнні дії. Це стало таким же підставним приводом до війни, як і затоплення Лузітанії, Перл-Харбор і Тонкінський інцидент. Якби 11 вересня не було підставним приводом для війни, це стало б винятком із правил. Ці події було використано для початку двох спровокованих воєн проти Іраку та Афганістану і приводом для ще однієї війни. Війни проти вас. Патріотичний акт, Міністерство внутрішньої безпеки, трибунал та інші закони створили для того, щоб знищити ваші права і захистити владні структури. Тепер у США без будь-яких підстав і без вас у вашому домі може проводитися обшук, про що більшість американців не знає. Вас мають право затримати без висування звинувачень, без надання адвоката і цілком законно катувати. Усе під приводом того, що ви можете бути терористом. Якщо вам потрібна повна картина того, що відбувається, подивімося, як історія повторюється. У лютому 33-го Гітлер інсценував напад на Рейхстаг, спалив будівлю парламенту і звинуватив у цьому нападі комуністів. Незабаром він затвердив закон про надзвичайні повноваження, що заперечував німецьку конституцію і знищував усі свободи народу. Потім він провів серію випереджувальних війн, які виправдовував необхідністю забезпечення внутрішньої безпеки. Існує зло, яке загрожує кожному чоловікові, жінці та дитині цієї великої нації. Ми повинні вжити заходів для забезпечення внутрішньої безпеки і захисту нашої батьківщини. Джордж Вокер Буш. Адольф Гітлер. Представлення Гестапо народові. Справа комунізму та його передових організацій не повинна приховувати проблеми. Нашим ворогом є радикальна мережа терористів і кожен уряд, що їх підтримує. Настав час прокинутись. Люди при владі хочуть вводити вас в оману та маніпулювати вами. Визначення реальності, особливо тієї, що стосується політики, для більшості не є їхнім власним судженням. Воно вкладається в людей без їхнього відома. Наприклад, здебільшого люди вірять, що вторгнення в Ірак і на Середній Схід
А також нестабільність, яка за цим прийшла, це наслідок політичних і військових помилок. Громадськість не може побачити, що дестабілізація на Середньому Сході є насправді тим, що лежить в інтересах західних структур. Ця війна підтримується, щоб регіон можна було поділити для видобутку нафти і пожинати постійний прибуток через військових підрядників. Військові бази було встановлено як стартові майданчики для майбутньої війни проти країн, що видобувають нафту, наприклад, таких, як Іран. Аби краще зрозуміти, що дестабілізація на Сході спланована, в 2005-му двох офіцерів повітряних сил було заарештовано іракською поліцією. Вдягнені в арабський одяг, вони роз'їжджали на машині та розстрілювали цивільних. Коли їх арештували і запроторили до в'язниці у Басрі, британська армія поставила вимогу відпустити цих людей. Уряд Басри відмовився, і британські танки вдерлися у Басру і визволили своїх солдатів. Якщо хочете знищити певну місцину, як це краще зробити? Є два варіанти. Можна там усе зруйнувати, але це не дуже ефективно. Краще нацькувати тамтешніх людей одне проти одного. Вони самі знищать свою територію і господарства. Саме це там і було зроблено. Метод знищення противника полягає в тому, щоб змусити його знищувати самого себе, розділяючи його ряди. А потім підгодовуєш обидві сторони конфлікту, і зрештою вони повбивають одне одного. Настав час прокинутися і визнати ці реалії. Варто зрозуміти, що люди, які створюють та утримують імперії, роблять це завдяки маніпулюванню людьми, яких вони намагаються завоювати. Може, ви запитували себе, чому уся культура буквально просякнута розвагами, якими нас годують ЗМІ, у той час як американська система освіти продовжує деградувати, відколи уряд вирішив взяти під свій контроль систему держосвіти і субсидіювати її? Уряд отримує усе, за що платить. Коли ми, розуміючи це, подивимося на державні установи, що фінансують освітні інститути, ми побачимо певний тип студентів і відповідний тип освіти, що створюються цими профінансованими державою школами. Логіка підкаже, що якщо те, що викладається у цих школах, не відповідатиме тому, що хоче держава або федеральний уряд, то вони з легкістю можуть усе змінити. Уряд завжди отримує усе у відповідності до власних замовлень. Вони не хочуть, аби ваші діти були освіченими. Не хочуть, аби ви забагато думали. Тому країна потопає у надлишку розваг, телевізійних шоу, серіалах, ЗМІ, розважальних центрах, наркотиках, алкоголі та інших речах, які займають ваш розум розвагами. Таким чином ви не станете на шляху важливих людей, забагато думаючи. Краще прокиньтеся і зрозумійте, що є люди, які керують вашим життям без вашого відома. У нас великі проблеми. Бо ви люди, і 62 мільйони американців слухають мене просто зараз, бо менш ніж 3% з вас читають книжки. Менш ніж 15% читають газети. Єдиною правдою для вас є те, що ви бачите по цьому ящику. Існує вже ціле покоління, яке ніколи не знало нічого, щоб не виходило з телевізора. Телевізор – це ваше Євангеліє, найвище откровення. Цей ящик може поставити чи скинути будь-якого президента чи папу римського. Він – це наймогутніша Божа сила у цьому безбожному світі. І горе нам, якщо він потрапить у неправильні руки. Коли найбільша в світі компанія контролює найпотужніші пропагандистські сили у цьому безбожному світі, хто знає, яке лайно подаватиметься нам за правду? Тож послухайте мене. Послухайте. Телебачення – це неправда. Телебачення – це клятий цирк. Карнавал, трупи акробатів, каскарів, танцюристів, співаків, футболістів, жонглерів, фокусників і приборкувачів левів. Ми усі вбиваємо нудьгу у цій божевільні. Але ви сидите перед ящиком день за днем, ніч за ніччю, незалежно від віку, кольору, віросповідань, ви усі.
Ви починаєте вірити в ілюзії, думати, що реальність – це телевізор, а не ваше власне життя. Робите усе, що скаже телевізор. Вдягаєтеся, їсте, виховуєте ваших дітей, як у телевізорі, навіть думаєте, як у телевізорі. Це масове божевілля. Ви маніяки. Заради Бога, люди, ви реальність, а ми – ілюзія. Найменше, чого хочуть владні структури, це свідоме, проінформоване суспільство, здатне до критичного мислення. Саме тому сьогодні через релігію, ЗМІ та систему освіти упроваджується брехливий дух часу. В їхніх інтересах утримувати вас у наївному міхурі, і в них це до біса добре виходить. Це Арон Руссо, кінорежисер і колишній політик. Праворуч – Ніколас Рокфеллер із Ради з міжнародних відносин. Після тривалої дружби з Ніколасом, Арон вирішив її розірвати, наляканий тим, що дізнався. Якось мені подзвонила знайома адвокат і спитала, чи не хотіли б ви зустрітися з одним із Рокфеллерів? Я відповів, звісно. Так ми з ним стали друзями, і він почав ділитися зі мною інформацією. Одного вечора він сказав, намічаються деякі події, і після них ми вторгнемося в Афганістан. Зможемо провести нафтопроводи від Каспійського моря. Ще вдаремося в Ірак, аби видобувати нафту і встановити базу на Сході, а потім подамося до Венесуели і покінчимо із Чавесом. Перші два пункти вони виконали, але з Чавесом не вийшло. Потім він сказав, ви побачите солдатів, які полізуть у печери, шукати людей, яких ніколи не знайдуть. Він сміявся над війною з тероризмом, бо реального ворога не існує. Казав, що її ніколи не виграти, бо така війна вічна. І так можна забирати у людей їхні свободи. Я спитав, як ви змусите людей повірити, що війна справжня? За допомогою ЗМІ. Вони можуть переконати будь-кого, що війна реальна. Продовжуєш повторювати це знов і знов, і зрештою люди повірять. За допомогою такої брехні було створено Федрезерв. Так само за допомогою брехні було створено 11 вересня. Після нього почалася війна із тероризмом і вторгнення в Ірак. Це ще одна брехня. А зараз ми збираємося в Іран. Брехня тягнеться одна за одною. Тоді я спитав, для чого ви це робите? Яка мета? Ви маєте стільки грошей, владу, і при цьому шкодите людям. Це не дуже добре. А він, чого ти турбуєшся про людей? Потурбуйся краще про себе та свою сім'ю. Потім я спитав, то яка кінцева мета? Він відповів, щоб у кожного у цьому світі імплантували чіп, на якому будуть усі їхні гроші та усе інше. І коли хтось захоче протестувати проти того, що ми робимо, або противитися тому, що ми хочемо, ми просто відключимо їхній чип. Як далеко може завести жага влади? Як далеко люди при владі підуть, аби зберегти та утримати свої позиції? У нас у гостях сім'я з Флориди, яка є піонерами у цьому новому світі. Вони першими погодилися імплантувати в своє тіло мікрочип радіочастотної ідентифікації. Після 11 вересня я задумалася про безпеку моєї родини. Мене не турбує, що мою руку імплантовано пристрій, що мене ідентифікує. Джордж Оруелл у своєму відомому і, можливо, пророчому творі 1984 пише, «Влада не засіб, влада – мета. Мета переслідування – переслідування. Мета тортур – тортури. Мета влади – влада». Сьогодні нагляд за суспільством зростає. Світом поширюється страх невидимого ворога і економічна нестабільність. Це виправдовується нашою безпекою. Вже можна передбачити світ, де стежать за кожним, де кожен під прицілом камер і кожен під контролем. Найнеймовірніше те, що такий тоталітаризм навряд чи буде насаджено насильно. Люди самі його вимагатимуть. Завдяки маніпуляції суспільством з'явилося культурологічно роз'єднане і налякане покоління. Релігія, патріотизм, раса, достаток, клас і решта форм, які є атрибутами роздільної ідентифікації,
служили для того, щоб створити в руках невеликої групи людей підконтрольне населення. «Розділяє володарю» і стало сучасним гаслом, і чим довше люди розглядатимуть себе окремо від світу, тим швидше вони дозволять загнати себе в рабство. Проте, якби люди усвідомили свої зв'язки з природою і правду про свою силу у впровадженні змін, цей штучно створений дух часу розпався б, як картковий будинок. Уся система, у якій ми живемо, вчить нас, що ми безсилі, що ми слабкі, що суспільство – це зло, чиї злочини непереможні, тощо. Усе це брехня. Ми сильні, вродливі та надзвичайні. Немає причин для того, щоб ми не змогли зрозуміти, якими ми є насправді і куди ми прямуємо. Немає причин вважати, що звичайна людина чогось не може зробити. Ми надзвичайно здібні. Я вважаю, що змарнував 30 років свого життя, намагаючись стати кимось. Я хотів бути хорошим у багатьох речах – вправним у тенісі, в навчанні, в оцінках та усьому, що вважав перспективним. Я не дуже хороший сам по собі, а що, якщо я буду хорошим у цих речах? Я зрозумів, що грав у неправильну гру. Справжній сенс гри був у тому, щоб дізнатися те, ким я вже є. Сьогодні у нашій культурі нас вчать відмінностям, вмінню виділитися. На кого б ви не глянули, помітите, хтось яскравіший, мовчазніший, молодший, бідніший. Ми відносимо ці відмінності до категорії і відповідним чином ставимося до них. І ми сприймаємо усе так, що бачимо інших тільки окремо від себе. Так, ніби вони існують окремо. І один з найдраматичніших моментів, який ви можете відчути, відбувається, коли ви, будучи з кимось іншим, раптом бачите, що він такий же, як і ви, нічим не відрізняється від вас, що сутність, яка у вас, і сутність, яка у ньому, однакова. Розуміння того, що немає ніяких інших. Усе це – одне ціле. Я не народився Річардом Альбертом, я народився людиною. Це потім я дізнався про те, ким я є, хороший я чи поганий, успішний чи ні. Про це мені розказали упродовж життя. Коли влада любові подолає любов до влади, світ пізнає мир. Шрі Чинмой Гхош. Старі заклики до російського, статевого або релігійного шовінізму і фанатичного націоналізму перестають працювати. Утворюється нова свідомість, яка розглядає землю як єдиний організм і визнає, що організм у війні з самим собою приречений до загибелі. Білл Хікс колись закінчив своє шоу такими словами. «Життя – це як прогулянка парком атракціонів. Коли ти гуляєш по ньому, то думаєш, що усе це реально. Такий наш мозок. Катаєшся вгору, вниз і знову по колу, отримуєш гострі відчуття, і усе навколо дуже яскраве, шумне. І на якийсь час тобі стає весело. Дехто катається так довго, що починає запитувати себе, це усе реально? Чи це лише карусель? А інші люди, які не забулися, підходять до нас і кажуть, не хвилюйся. Тут нічого боятися, це лише атракціон. І ми вбиваємо цих людей.
Століттям опелько, я заплатив купу грошей за цей атракціон. Не сипте мені сіль на рану. Подивіться на мій величезний банківський рахунок і на мою сім'ю. Це усе має бути реальним. Та це лише атракціон. Але ми будемо вбивати тих людей, які намагаються нагадати нам про це. Чи помічали ви це коли-небудь? Та пішло все до біса. Проте це не має значення, бо це лише атракціон, і ми можемо змінити його, коли захочемо. Це лише вибір. Ніяких зусиль, роботи, праці, збирання грошей. Лише вибір, просто зараз, між страхом і любов'ю. Революція відбувається зараз. Для вивчення джерел, більш детальних пояснень і додаткової інформації стосовно змісту цього фільму, будь ласка, безкоштовно скачайте Companion Source Guide за адресою www.zeitgeistthefilm.com.